В зоне АТО относительное затишье. За день было всего 4 обстрела. Так, в районе Широкино террористы использовали минометы запрещенного калибра, выпустили 11 мин. Под Авдеевкой боевики почти час обстреливали позиции украинской армии. Погибших и раненых среди наших военных нет. Неподалік Красногорівки окупанти застосовували автоматичні гранатомети і стрілецьку зброю. На Донецькому напрямку напруження зберігалося на підступах до Авдіївки. Тут проросійські найманці впродовж майже години обстрілювали українські опорні пункти з великокаліберних кулеметів. На Луганському напрямку під вогонь ворожих кулеметів і стрілецької зброї потрапили захисники Валуйського.